Традиційно на День міста, що випав цього року на 3 вересня, Сумська міська рада провела урочисту сесію. Цього разу вона відбулась у сквері конгрес-центру СумДУ. Поруч з місцем проведення сесії була розташована виставка творчих робіт учнів Сумської художньої школи імені Михайла Лисенка. Міський голова розпочав сесію з присвоєння трьом військовим звання почесного громадянина міста Суми, двом посмертно. Присвоюється посмертно Авраменку Андрію Миколаєвичу за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету на території та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу. Курасову Євгенію Олександровичу за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу. Олександр Лисенко нагадав містянам, що хоча в умовах війни День міста ми не можемо відсвяткувати в звичному форматі, але відзначаємо. І сьогодні ми не святкуємо, але урочисто нагадуємо, що ми не забули 43-й рік. Ми не забудемо 22-й рік. Ми пам'ятаємо 14-й рік. Сьогодні я хочу, щоб на початку своєї промови ми з вами зрозуміли і звертаюся до вас, шановні військові, що Сумська міська рада і далі буде допомагати Збройним силам України. Схожу думку щодо відзначення Дня міста має і народний депутат України Ігор Васильєв. Незважаючи на повномасштабне вторгнення і війну, яка ще в країні продовжується, ми зібралися на урочистій сесії Сумської міської ради для того, щоб поговорити про місто Суми, про те, яке воно було вчора, яке є сьогодні, яким ми хочемо його бачити завтра. Я впевнений, незважаючи на те, що сьогодні не буде пишних святкувань, не буде концертів, не буде масових заходів, як ми звикли, кожен з нас все одно прийде і пройдеться по своїх улюблених місцях в місті Суми. Там, де ми проводили, згадаємо, де ми проводили часи з нашими коханими, з нашими рідними, з нашими друзями. Це також приємно. Під час урочистої сесії Сумської міської ради відбулось погашення марки «Суми вільні, сумчани не скорені», розробником якої є сумчанин Дмитро Дубовик. Ескіз марки з'явився тільки у понеділок, 29 серпня, а вже 3 вересня відбулося її погашення. Це найшвидша марка не лише в місті Суми, а й в Україні, зазначив директор сумської філії «Укрпошти» В'ячеслав Маринич. Бійці 15-го батальйону подарували міському голові копію власного бойового прапору і державний прапор України з підписами військовослужбовців. Олександр Мордвинюк закликав сумчан підтримувати військових та повертатись додому. Виграє війну той, хто залишається вдома, так що я б радив би всім повернутися в Сумщину. Її треба розвивати, тому що підтримка для військових, цивільних людей сумчан, вона неабияка. Я це дійсно кажу, продаю слово всіх якби, там, військовослужбовців батальйону. І знаєте, як на футбольному матчі, чим більше прихильників якоїсь команди, да, тим настрій кращий. Я думаю, що залишаються всі в Сумах. Віктор Федорченко нагородив міського голову відзнакою за заслуги перед Сумщиною 3-го ступеня і згадав тих, з ким будував місто. Тут стоять от аксакали бувші, Епіфанов Олександрович, там Андронов і другі, які будували цей город. Ми його будували. Ми будували жилья приблизно 200-250 тисяч квадратних метрів в рік. Ми будували школи, ми будували театри,
Ми будували фабрики, заводи. Город розвивався. Анатолій Єпіфанов також долучився до поздоровлень і привітав сумчан зі святом. Мені хочеться сьогодні поздоровити з днем міста, святом міста, всіх наших сумчан, які заслужили і зробили це місце, місто, яке є сьогодні дійсно дуже красивим. Я знаю багато міст на Україні, і великих, і малих, і середніх. Але мені дуже до подоби, звісно, своє місто, яке я люблю. Важливість мені було пожити і в Києві, і за кордоном, і де угодно, і по роботі, по всім питанням. Але я люблю місто Суми. Анатолій Сагач зазначає, що незважаючи на буремний час, завдяки нашим захисникам ми можемо почуватись спокійно і продовжувати працювати. Сьогодні в нашому місті свята, але свята особливе і не таке, як завжди. Чому? Тому що ми знаємо, що в нашій країні йде війна. Дякуючи Богу, що сьогодні Збройні сили України, сьогодні наші захисники дають можливість нам спокійно і мирно почувати себе кожного дня. Але ми всі знаємо, що війна не закінчилася. І, знаєте, настрій такий не дуже святковий, тому що ніхто сьогодні не впевнений в тому, що не прилетить якийсь снаряд. І сумчанам хотіли б, знаєте, побажати, щоб ніхто не розслаблявся, і всі розуміли, що війна продовжується, але ми зі своєї сторони свою роботу робили із 24 лютого і робимо на сьогоднішній день, і будемо робити і завтра. І нашим мешканцям, і нашому місту я хотів би побажати всім мешканцям здоров'я, стійкості, місту процвітання. І я впевнений, що цю війну ми виграємо. І наступного року це свято вже буде інше, більш радісне. І місто наше буде процвітаюче і класне. Поздоровив містян і відзначив захисників народний депутат України Михайло Ананченко. В першу чергу хочеться в такі дні не бажати, а мабуть подякувати всім нашим захисникам, всім небайдужим, тих, хто залишились тут і працювали на благо нашої армії. Я думаю, що у нас має бути два типи людей. Це ті, хто боронять нашу країну зі зброєю, і ті, хто роблять все для того, щоб люди могли боронити нашу країну. Тому дякую всім сумчанам, всім небайдужим, всім патріотам нашого міста. Ну і, звичайно, побажати миру та злагоди. Освітяни зазначають, що у цьому році студенти охоче вступають до вузів, навіть краще, ніж минулого року. У мене дуже великий оптимізм. Вступна кампанія ще не завершилась, вона продовжується. Однак вона цього року буде краще, ніж минулого року. Це дійсно унікальне явище. Вже рекомендовано до зарахування на місця державного замовлення на базі повної загальної середньої освіти на 33% більше, ніж минулого року. Магістратура, державне замовлення на 10% більше, ніж минулого року. У нас цього року буде рекордний набір в аспірантуру. Це говорить про те, що люди вірять, люди не покидають місто Суми. Люди вірять, що перемога буде ось-ось, і їм подобається місто Суми. Вони хочуть тут бути, вони хочуть отримати освіту, ну, в нашому Сумському державному університеті. Вікторія Гробова поздоровила освітян і школярів із початком нового навчального року. Освітяни взагалі вірять в Збройні сили України, тому що ми хочемо, щоб у нас повноцінно запрацювали дитячі садочки, школи. Нам треба, щоб повернулися діти. І тому якраз от ці позитивні такі моменти, які от сьогодні говорили, кожен наближає на своєму місці перемогу. От освітяни її наближають, тому я дуже дякую всім освітянам, які 1 вересня розпочали процес навчальний. І саме головне, щоб у нас були діти. Діти – це от наше сьогодення, це наше майбутнє, то що ради чого ми живемо. І тому от всім бажаю щастя, миру, здоров'я, перемоги, всього-всього саме найкращого. Привітав містян і запевнив, що перемога буде за Україною, Тарас Савченко. По-перше, я хотів би побажати те, що я сказав сьогодні у публічному виступі, віри в себе, в свої родини, в майбутнє нашої держави. І по-друге, я хотів би побажати, щоб сумчани мислили
конкретними прямими діями, планували собі на день, на тиждень якісь конкретні дії, які можна реалізувати і які дозволять наблизити перемогу. Чи то перемогу на економічному фронті, чи то перемогу на фронті освітньому, чи на фронті медицинському. Тобто все це вклад в перемогу. І, звісно, не забуваємо підтримати Збройні Сили України, адже на них зараз дійсно найбільше навантаження і відповідальність. І будемо гідними наших воїнів, які бережуть нас.